Харківська школа архітектури стала впродовж останніх років абсолютно новим словом в сфері архітектурної освіти в Україні. Чим добра архітектурна школа такого формату, вона дає абсолютно системні знання. Ми маємо фактично те, що Альберті називав місто – це збільшений будинок, а будинок – це місто в мініатюрі, коли студент, студентка мають такі системні знання, які дозволяють запроектувати все від ручки дверної якісної до міських просторів, урбаністики і так далі. Є відповідальними за своє середовище і за міста, в яких мешкають. Так само це є перевага певна приватної освіти архітектурної, тому що з одної сторони вона повністю відповідає державним стандартам, з іншої сторони, всюди, де це можливо, вводить тенденції, тренди освіти закордонної, шукає міксу, шукає міждисциплінарності, шукає залучення, в тому числі, мистецьких елементів в освіту. Ви з самого початку, з першого курсу, вчитеся захищати проекти, я бачив ці прекрасні презентації, вчитеся відстоювати свої ідеї, свій світогляд. Це взагалі прекрасний майданчик для того, щоб стати не просто виконавцями, а стати такими трендсеттерами, стати людьми, які задають порядок денний в царині, якою займаються. Взагалі ця школа є заснована в тому числі Олегом Дроздовим, це такий великий ідеолог цієї школи, людина, яку я максимально поважаю. В принципі, Олег 20 років тому почав в Україні створювати речі, які тільки зараз розповсюджуються в всіх наших містах. Він віз їх з-за кордону, здобував сам досвід за кордоном, починав це реалізовувати тут. І в нас те, що пропонується в архітектурній школі Харківській, це, власне, можливість людині здобути професію максимально швидко і максимально широко. Запит на архітекторів величезний, дійсно, і для відбудови міст, і для розбудови такого складеного міста, яке, слава Богу, зараз не постраждало від активних військових дій. У Львові місто буде розвиватися, і запит на архітекторів, на їх здібності є величезний. Тому закликаю вас так само розглянути навчання в Харківській школі архітектури.